Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. І зараз про головне. Поліція відкрила кримінальне провадження щодо ДТП у селі Вишневе П'ятихатського району. Про це повідомила речниця Національної поліції в області Ганна Старшевська. ДТП сталося 12 січня близько 7 вечора. Рятувальники витягли із ставка машину з 4 загиблими всередині. На місці рятувальники встановили, що легковий автомобіль «Тойота» з'їхав у водойму, коли проїжджав по греблі ставка. Автомобіль знаходився приблизно в 5 метрах від берега і на глибині 2-3 метрів. Всередині авто надзвичайники виявили тіла 4 людей – чоловіка, 2 жінок та дитини 14 років. Це родина та хрещена мати дівчинки. Зараз поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили до таких тяжких наслідків. Триває досудове розслідування, будемо проводити експертизи для того, щоб встановити механізм цієї ДТП. У лікарні імені Мечникова лікують 2 бійців із зони ООС. Про це повідомив головний лікар Сергій Риженко. 46-річного Володимира доставили із Водяного у Дніпро 9 січня з пораненням ока. 41-річний Роман потрапив до мечниківців 11 січня. Поранення отримав у Широкому. Лікарі врятували йому руку. Зараз, за словами Сергія Риженка, життю бійців нічого не загрожує. Що стосується Романа, він отримав поранення кулею, ймовірно, снайперською. Привезли його у надважкому стані. Йому перелили у госпіталі мобільному більше літра крові. І ми ще 1,5 літра перелили. У Володимира йому 46 років, численні поранення рук, численні поранення грудної клітки, черевної порожнини і поранення очей. Жінці, яку підозрюють у наїзді на пішоходів, у Кривому Розі обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Таке рішення 11 січня прийняв індустріальний районний суд Дніпра. За словами прокурора Олександра Філя, рішення суду щодо тримання під вартою є цілком обґрунтованим та справедливим. Адвокат підозрюваний спілкуватися із журналістами відмовився. На даний час було зібрано достатньо доказів для повідомлення заявлення про підозру вчинення злочину, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Надалі, враховуючи всі обставини справи та категорію даної справи, будуть призначені експертизи, які є обов'язковими. І після проведення цих експертиз, проведення ще деяких слідчих дій, буде пред'явлено обвинувачення. Спрогнозувати... Нагадаємо, 8 січня близько 8 години вечора у Кривому Розі на пішохідному переході водій наїхав на групу людей. 2 жінки 47 та 57 років загинули на місці. Водій зник із місця аварії та покинув авто неподалік. Працівники поліції встановили, що за кермом була 31-річна жінка та затримали її. Наразі триває досудове розслідування. Жінці загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук.